Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо та просимо за скоріше України спасіння. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом слава! Вас вітаю я, генерал-капелан УВР Борис Золодюк Павло Дністер, у 1497 фільмі «Поклик Христа і УПА». Понад 700 серій цього відео, нагадаю вам, є знищені на Ютубі. Дивіться їх на Фейсбук. Сторінці моїй, сьогодні маємо суботу, 2 квітня. Поминальний день. Найперше хочу помянути побратима нашого, Боднара Леоніда Левка. І всіх тих героїв, які віддали життя за Україну, а також рідних, близьких, наших людей дорогих. Згадаймо імена тих, хто віддав життя саме 2 квітня в різні роки війни, яких знаємо ми, а особливо хай Бог пом'яне тих, яких не знаємо, які в останні ці тижні найбільше віддали життя за те, щоб Україна ще мала час зрозуміти ті пророцтва УПА від Христа, що має бути далі і що тільки Боже пришестя порятує Україну від всякої нечисті, бо люди щораз, кожному дні будуть відчувати безсилля проти всієї тої наволочі нечисті, яка все більше лізе на Україну і на світ Божий і хоче поновити імперію зла. СССР не тільки в межах колишніх, а долучаючи сили Китаю, корейців, комуно-сатанистів, захопити весь світ. Царство Небесне, світловічна пам'ять нашим героям і дай Боже воскресіння більшості з них, як це передала Пречиста Божа Мати, не зробив щодо сонцехрамів, і це в кожному відео пояснюю я. І особливо хочу сьогодні помянути вже в Бога давно святого, померлого саме 2 квітня 2005 року, власне, папу римського Івана Павла II, в миру, який називався Карл Войтила, який був народжений від мами християнки-галичанки, віруючої у ГКЦ, і від тата поляка римо-католика, які в Бога є святі, і які мають вернутися разом з ним на вигляд як однолітки до нашої землі, не зробив, а щодо сонцехраму, що має зійти в Польщу, де воскресне 1000 святих, і Іван Павло II, колишній папа римський Карл Войтила, стане головним єпископом Польщі. І найцікавіше є те, що є пророцтво за 112 пап, де було сказано щодо цього папи римського, коли він прийде, але невідомо, коли він помре, і що його змінить папа Бенедикт XVI, який саме це ім'я має прийняти і який має дочекатися папу Івана Павла II, Кароля Войтилу, в тілі новому, вічно молодому сонця. Тому Івана Павла II в тому пророцтві за 112 пап називають саме зв'язано його ім'я з сонцем. І, а папу Бенедикта XVI зв'язують з Оливним городом. Ну, ви знаєте, що Ісус молився в очікуванні подій саме в Оливному саду, на Оливній горі. І саме це ставалося перед тим, як його мали розп'ясти. Зараз розпинання готують не тільки в Україні, а особливо в Італії. Ви пам'ятаєте, як навесні біснувалися ті богом прокляті сатанисти із тою пандемією, так званою козловірусом. 2 роки тому перше хотіли вколоти і понищити саме італійців. Були всякі диверсії, в тому числі, ви знаєте, що прилетіли так звані нібито спеціалісти-італійці до італійців з Москви. Потім виявилося, що вони ніякі не медики, а спецофіцери ГРУ, які розвідали дорогу від Ватикану у бік, власне, Швейцарії. Саме там має бути напад, і саме там мають готуватись лже-землетруси, і саме там, нагадаю вам, замовчують, що був зроблений так званий колайдер,
підземний тунель, від якого почалися з часу спорудження якого почалися лжеземлетруси в Італії. І цими лжеземлетрусами шантажують і папу Бенедикта XVI в певний час, і зараз Франциска, що він має робити саме те, що скажуть Богом прокляті московити. І в минулому фільмі я вам показував відео незалежного від мене чоловіка, який розповідає, як мають робити лжеземлетруси в часі з'яви лжехриста, як будуть робитися штучні такі ніби сходження вогню з неба, як будуть робитися хвилі морські, будуть зривати міни, закладені бомби у морі вздовж берегів Середземного Балтійського морів. І дуже багато тих міст, які є близько біля моря, будуть затоплені. І буде лжехристос буде говорити, що це нібито робиться на покару тих, які от католики, які не хочуть стати істинно православними, бо лжепапа Франциск буде кликати людей вклонитися лжехристу, який скаже, що головна церква не католицька, а ота Гундяєва Кирила, того псячого свинячого рила, як козаки його називають, і Матір Божа за це їх благословляє, бо каже, що це пекельне створіння, нема що за нього молитися. Епіфаній, який молився за цю тварюку багато років, значить, має щиро каятися щодня і говорити, каюся, що за цю скотиняку молився я і за всіх тих інших ворогів, які є Богом прокляті, за яких Господь не приймає молитву. Він приймає за тих ворогів, за яких молиться Пречиста Божа Мати. А Пречиста Божа Мати передала вже давно, що Богом прокляті тварюки є такі-то, людиноподібні. І, власне, ви бачите чудо, дорогі люди, як біля Страсного Хреста України видно ікону Ісуса, яка стане така, що видно буде, що він синьоокий русий. І це знак, щоб люди йшли, молилися тут. І це знак, який Бог дав зняти мені саме це відео. Люди вірили в те, що я кажу, що Бог підтверджує знаками. І що люди через свою глупоту не вірять. В певний час вони не простили Ющенка і обрали, хотіли тварюлю обирати, обрали того хама. Ну і багато чого іншого, що якщо б люди прислухались до того, що я побережав від Бога, зовсім інша б ситуація була. Нагадаю вам, що на цьому місці найбільше в Івано-Франківську колись молився король Войтила, тому що тут були римо-католицькі могили і єпископів, і священиків, монахів поруч греко-католицьких. І це було найдавніше кладовище Франківську. Тут він приходив, тут він плакав над певними тими людьми, що він знав, родичами чи знайомими, близькими. Тут Бог мені його показав недавно в молитві разом з іншими святими. Серед них і з Софроном Мудрим, який був його другом, який має воскреснути саме щодо храму, який зійде біля Страсного Хреста України, де буде головна ікона Матінки Божої Неустанної Помочі, до якої молимося зараз ми особливо. Нагадаю вам, що воскресне тисячу святих в тілах нових, вічно молодих. Головний єпископ у тому храмі буде Миколай Чернецький. А священником ми будуть ще до 100 чоловік. Серед них ми знаємо, вернеться і молодий, гарний, як я бачив, віком до 30 років буде виглядати, славний народжений на Золочівщині священик, який був у нас єпископом, якого я мав ласку Божу знати, який сам став до мене в друзі, який написав листа на захист моєї постаті правдивої, чесної людини, коли мене обріхували як лжепророка, як якогось сектанта і все таке інше дурне. З 2010 року Бог йому дав ще 3 роки пожити, чудом Божим понад 90 років він прожив, праведно померти, і Бог дав йому прощення, хоч він боявся говорити відкрито за пророцтво, але таємно він вірив, він говорив.
І певний час він навіть поцілував Страсний Хрест України і не раз поцілував, про що показала Божа Мати, та запалив там свічу, власне, на тому кладовищі, де поруйновані могили були наших героїв. Нагадаю вам за велике чудо, дорогі люди, що Бог показав єдність українців-поляків проти московитів. Треба її робити, тому що Бог дав чудо Варшаву оборонити в той час, коли з'явилась Божа Мати і відбила набагато більші сили московитів, які наступали на Європу і завдяки українцям. І полякам тоді не сталася та кривава революція, яка мала бути у 1920-х роках минулого століття. Зараз цю революцію хочуть неминуче зробити і зроблять, бо пише про це Святе Письмо, що дано Антихристу запанувати на короткий час в світі, покорити дуже багатьох тих, які люди праведні, і ніхто не витримає з них, і поки Бог не прийде, вони або загинуть, або зрадять. Пам'ятайте, і ті, хто витримують до кінця у вірності Богу, ті особливо будуть мати нагороду, але це меншість людей. І подивіться фрагмент відео про славного папу Івана Павла ІІ. Ще в той час, коли його тільки, власне, поставили питання щодо його святості. Те питання правильно поставлене, тому що сам Піво сказав, що той папа буде святий дуже скоро і має вернутися серед Божих обранців. Ну, нагадаю вам, що перед пришестям правдивого Ісуса, синього корусу, буде з'явав вже Христа, чорноокого, чорноволосого. Зверніть увагу, що в Софрона Мудрого є ікона синього корусу Ісуса. За його плечами. Слухайте його мудре слово. І слухайте радіодзвони, де він не раз виступає, дають його записи ще з радіо Ватикан, який він записував багато років, коли ми ще у часи СССР слухали це через всякі поміхи, кегебістів, сатанистів, проповіді і недільні служби. Старші люди пам'ятають, що в той час за це могли посадити і сім'ю, родину погубити. Але молодці ті люди, які були вірні тій церкві, яка найбільш ненависна московитам у ГКЦ, і в яку московити зробили все, щоб провадити певних священників, навіть єпископів, щоб людей вести не в той бік, що треба Богу. Моліться, щоб більше було таких саме єпископів, яким був славний Софрон Мудрий. І щоб більшість людей, власне, в УГКЦ не зрадили Бога, в тому числі серед них і священники, і єпископи. Бо, на жаль, у часі тих всіх подій, коли говорили за пророцтво УПА, ми дуже мало наважилися хоч тайно підтримати нас і говорити, що так, Бог приготував таке, що як почуєте, не повірите, але це неминуче буде. То слухаймо мудре слово Софрона Мудрого, дорогі люди. Центром католицької церкви є Ватикан, апостольська столиця, де від віків проживає Папа Римський. Саме тут майже половину свого достойного життя провів наш владика Софрон Мудрий. Ми попросили його поділитися своїми пережиттями, пов'язаними з особою святішого отця Івана Павла ІІ та його попередниками. Пресвященний владико, яка, на вашу думку, роль папи Івана Павла ІІ не тільки для католицької церкви, але й для цілого світу взагалі? Я вважаю, що ця особа Івана Павла ІІ – це є надзвичайний Божий дар для людства і для католицької церкви в наш час. Ця особа була знана вже на синоді єпископів, як вибирали папу. Останні конклави, де він брав участь як кардинал, то краківський архієпископ. Знали його, цю його особу, з його виступів під час Вселенського собору. Отже, він був знаний між кардинальським збором, тобто синодом кардиналів, які вибирали папу. Одна річ. Друга річ, що також, я думаю, є джерела про це, що були пророцтва. Пророцтва Ла Салет, підійшли пророцтва Фатіми, що прийде папа не італієць, що прийде папа нового стилю. Цей папа великий тим, що він послухав того кличу, який вкинув був великий папа Іван XXIII, щоби зробити відново церкви,
щоб скликати Вселенський собор всього єпископату, цілого світу і обновити її. І він сказав: відчиніть двері і вікна для Христа, щоб вийшов той весь сопіт, той весь сморід з Церкви Христової, щоб ми обновили наші душі і людство. Дуже важливим актом і подією Святійшого Отця Івана Павла ІІ було посвячення світу під покров Богородиці і тим самим посвячення Росії. Бо в тайні ціль Фатимські було, щоб папа посвятив Росію під покров Богородиці. І ніхто з папів не відважувався цього зробити, щоб не було оскарження політики, вмішування політики Ватикану. Аж цей папа продумав такий акт, власне, того 25 березня 1984 року, і посвятив, чудова є його посвята, покров Богородиці цілого світу, всіх народів і Росії. Це був акт провидіння Божого, історія нам розказує, бо було велике напруження між Заходом і Сходом, між Америкою, НАТО в Європі і Росією. І було вже близько рішення своєрідне в 1989 році вистрілити атомні, 180 ракет атомних російських на Захід, на НАТО. Але стався випадок, власне, та посвята, то присвячує, що дійсно Богородиця спеціально помогла в тому випадку. Отже, це подія велика, яка відбулася також в житті того великого папи, зв'язана з тим великим таїнством спинення тої війни атомної, яка могла бути. І тоді розв'язалися зміни. Я знаю, що ви мали неодноразову нагоду зустрічатися з папою Іваном Павлом ІІ. Яка зустріч була для вас найбільш пам'ятною? Багато разів я зустрічався. Він робив відвідини різні спільнот, різних колегій. Він робив в радіо, я працював 35 років. Там відвідував також, додавав нам охоти. Працюйте, давайте, говоріть, і не бачите, будьте відважні, проповідуйте Христа. Бо Христос іде в світ, і Він має опанувати світ, а не інші царі. Царства Божого, яке не з цього світу, але вічного світу духовного, до якого ми йдемо всі. Отже, він дуже відвідував ці наші установи і також відвідував нашу колегію спеціально, то ми туди мали змогу спілкуватися з ним, вечеряти з ним, перебувати з ним кілька годин спільно в спільноті такі родинні. Він туди також промовляв до нас українським словом. Він нам казав постійно: діти мої, мене пам'ятаєте, є українське серце, даючи натяк, що його мати була українського походження з качуровських родин Тернопільської області. Отже, він був повний любові і жертви для всіх. Отже, він в нас зробив надзвичайне враження і відчиняв для нас той світ широкий, який ми маємо любити кожну людину, кожної віри, кожного визнання, навіть ворога нашого. Я знаю, що у вас була чудесна нагода зустрітися з папою Іваном Павлом ІІ разом зі своїми сестрами і кузином. Прошу, поділіться про ці спогади, про цю зустріч. Я мав зустрічу десь в 1965 році, де приїхала до мене сестра відвідати Львова. Живе моя рідна сестра, яка вивозила її на схід, а витікали вони з поїзду через видриту підлогу. І її вискочила, треба було вискочити на закруті недалеко Вінниці, і її обтяло ноги. І вона лежала 6 годин на тим під рейками, а їхала контроля рейок, і вночі знайшла. І так живою, півживою забрали до Вінниці, там її вже ті ноги відоперували, відрізали, аж поза коліна ген. Так що 3 рази оперували, вона така півлюдина лишилася. Ну і я відвідав Україну в 1965 році, побачив її та далі. Ну і пізніше вже трошки як освоїлося, запросив, щоб приїхала, відвідала мене. І вона відвідала мене в 1983 році. Відвідала мене в
в Римі. І папа також дозволив, щоб ми прийшли до нього на службу Божу, до його каплиці. І вона скалікує на нам із очі, не на візочку, але на колісцятках, таких і на дощинці, з тими колодками своїми. Мій кузен, який її привіз, і моя сестра монахиня, також є служебниця. І я був на тій відправі служби Божої, де ми маємо спеціальну знімку, разом з нами молився. Тут також папа надзвичайно переживав. Він клякнув, її обняв і поцілував, бо вона при землі. Так відчути інвалідство, те нещастя бідної молодої людини, яка несла той хрест, померла в 74-му році тепер. Боже, це велика ласка наша, що він дійсно прийняв особисто нас на тій вогі, на стрічі, на тій службі Божій, з нами снідання разом зробив, поблагословив. І так поїхала вона бідна, ще пожила пару років і пішла на другий світ. Враження та пережили надзвичайно, бідака і плакала, і радувалася, і переживала, що стрічу Вселенським архієреєм. Чи можете поділитися своїми враженнями від візиту папи до України? Кажу, добре діло є це, що ти, великий папа, таке витривав, відвідав нашу любу Україну. Він бажав цього, він чекав цього моменту. І добре, що настав той момент, що запросили його, і він з радістю приїхав і зробив велике своє діло, також місії своєї. Він відзивався до нас українською мовою і в Києві, і у Львові, де він міг лишень. І відділяв своє, наче, серце і свою любов, що він є батько всього, всіх народів. Так що для мене лишається перше побажання, дійсно, щоб народ наш пережив цей день 1 травня, коли буде беатифікація того великого святого папи, місіонера світу, тої людини, яка віддала своє серце і серце українсько-польське для світу. Дуже гарно, свідома, добра і любляча. І він, певно, в Господа вимолює дальше ласки, потрібні для нас, і вимолить, що прийде час, прийде той, коли направду ця Україна стане єдиною Вселенською апостольською Божою Церквою Христовою. Кожний католицький єпископ, як князь церкви, під час своєї хіротонії обирає собі герб. На ньому завжди знаходиться девіз його служіння, підтверджений геральдичними символами та знаками. Герб – це наче щит, з яким слуга Божий стає до духовної боротьби за спасіння людських душ. Про що нам свідчить єпископський герб архієпископа Кракова Кароля Войтили, який він обрав 1958 року і який пізніше став його папським гербом? Папа Римський – єдине унікальне служіння, але найперше у нього унікальна місія. Він – наступник апостола Петра, котрому сам Ісус Христос доручив бути рибалкою людських душ, стати скелею, на якій Господь збудує свою церкву. Він – пастир господніх ягнят, раб рабів Божих. Настільки ж вирізняється, як саме служіння папи і його папське вбрання, сповнене символізму та значимості. Один з таких атрибутів, що здавна відрізняв понтифіка від решти єпископів, була тіара – триступінчата корона. Та з часом цей символ папства відійшов у минуле. Лише його зображення ще донедавна можна було побачити на папському гербі, а нині – на гербі Ватикану. Три обручі цієї корони означають три завдання папи – освячувати, керувати та вчити. Одночасно вони символізують Святу Трійцю. Наступним елементом папської символіки є так званий перстень рибалки. Власне, на ньому закарбоване нагадування, чиїм наступником є Папа Римський. На персні зображений апостол Петро, який пливе в човні і закидає у море сіті. Відвідувачі понтифіка прикладають уста до персня на знак пошани та покори. Ще один обов'язковий атрибут папського служіння – пастирський жезл. Він нагадує палицю пастуха, але видозмінився нині у папський хрест. Тепер це палиця з розп'яттям на вершку. Звичайно, відрізняється папа від решти духовенства одягом. Та якщо всі перечислені атрибути й одяг у пап ідентичні, то, власне, герб у кожного з них особистий, неповторний. Він відображає акценти, які робить понтифік у своєму служінні. Ось герб Івана Павла ІІ. Він, зокрема, вишитий на білому поясі, яким оперізується понтифік. На гербі уже згадана тіара, а ще два ключі. «Дам тобі ключі від Царства Небесного, і що ти на землі зв'яжеш, буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш,
те буде розв'язано і на небі. На щиті на блакитному тлі зміщений праворуч і вгору золотий хрест, супроводжуваний внизу літерою «М». Після смерті матері малий Кароль Войтила з батьком відвідав чудотворний образ Матері Божої в Кальварії Жебжидовський і там почув голос Богородиці. Він промовляв: «Відтепер я буду твоєю мамою». І хрест, і велика літера «М» на гербі зображають Ісуса на хресті і його матір під хрестом. Коли то Господь віддав її нам як маму, а нас учинив її дітьми. Напис «Totus tuus» і літера «М» означають «Цілком твій, о Марія». Взята фраза із усесвітньо відомої книги святого Людовіка «Марія де Монтфорта. Правдиве поклоніння Богородиці». Непересічна постать Святішого Отця Івана Павла ІІ Папи Римського для кожного з нас залишиться назавжди яскравим зразком доброго пастиря, ревнителя Божих правд та справжнього сповідника віри. Упродовж цілого життя він власним прикладом та численними проповідями, промовами, зверненнями наголошував на невимовному феноменові, божественному дарові, житті кожної людини та на вартості людської особи у світлі Божого об'явлення. Іван Павло ІІ говорив: «Не бійтеся, відчиніть. Відчиніть двері навстіж Христові, відчиніть двері Його спасенній владі, відкрийте їй кордони держав, економічні та політичні системи. Дозвольте Христові промовляти до людини. Молімося про заступництво до Нього. Іване Павле ІІ, моли Бога за нас». З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос Воскрес! Вашим завданням є далі трудитися на великою справою єдності, такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем. Дорогі у Христі, брати і сестри, ми дуже дякуємо вам, що ви разом з нами через цю програму відкриваєте знаки Божої любові і присутності у нашому часі і житті. Просимо вас підтримати діяльність нашої телестудії через свої молитви і благодійні пожертви, щоб ми могли ще іншими програмами потішити вашу душу і скріпити вашу віру. Просимо звертатися до нас за телефоном Івано-Франківську. Дякуємо тим, хто підтримує наших священників УГКЦ, ПЦУ, їх просвітницькі діяльності, римо-католиків, звісно, і особливо тим, хто підтримує наших воїнів, козаків, фронтовиків. Хочу вам нагадати, дорогі мої, власне, що зараз, якщо ви будете дивитися канал, який називається «Живе телебачення УГКЦ», то звернете увагу, що були останні дні читання із Євангелії, я їх вам не давав, а тільки дав один раз, щодо історії із славним Ноєм, який один єдиний своєю дружиною з трьома синами і трьома навісками врятувався із мільйонів, можливо мільярдів людей, тому що вірив Богу. Він будував понад 100 років ковчег. Власне, в останні дні до нього самі прийшли тварини, до того ковчегу зайшли. Потім 40 днів був дощ великий, всі загинули живі створіння на землі. Ковчег зупинився на горі Арарат, досі там є цього докази. І так Бог почав новий етап життя. Хочу вам сказати, що одній побожній жінці, Олиці Маріці, середина четвер снився прекрасний сон. Жінці, яка часто ходить там, де є чудотворні хрести, жінці, яка бачить Бога і Божу матінку у пророчих снах і видіннях, дай Боже здоровечко, снилося, що з боку заходу сонця, північного заходу, пливе до нашого міста, власне, ковчег.
дуже гарний, на ньому українські орнаменти, на ньому ікони. Вона не запам'ятала які, але пам'ятає, каже, дивлюсь, український великий такий корабель по небі пливе. Що то означає? Я кажу, та зближається Царство Боже, Господь наш ковчег. Ми будемо порятовані. Ота студія «Апостол», вона має за свій знак, власне, отой ковчег. І також були інші пророчі сни, дуже хороші, в тому числі вчора, коли я йшов прощею, на сам кінець прощі Бог дав веселку над річкою Бистриця, в той бік, де має стати Новий Єрусалим, золоте Боже місто. І, власне, цій жінці оцей ковчег, він саме з того боку і снився. Вона живе на парафії Святого Юрія. Ви знаєте, Свято Юрія 6 травня. Маємо надію, що саме до 6 травня стануться всі ті події, коли Бог поможе нам забити того Богом проклятого московського звіра. Ну і звертаю вашу увагу, що якщо ви перераховуєте гроші на той банківський рахунок, який ви бачили, наш єдиний в світі, то, будь ласка, напишіть мені на Фейсбук, в месенджер, що я такий-то, така-то, можете не називати прізвище, просто ім'я, що ми за вас молились, перечислила вам такого-то числа, стільки-то грошей, тому що є інформація, що нам у березні одна жіночка Марічка переслала гроші, але є питання, чи вони до нас дійшли. Зараз виясняємо ми, тому що, власне, поки що ситуація не зрозуміла, бо я 100% довіряю тій людині, яка контролює надходження грошей на єдиний рахунок Богдана Нощука. Власне, можуть бути моменти перехоплення грошей у самому банку, як це, ви знаєте, вже в Україні є. Подивимося совісно наступні відео і дасть Бог, зустрінемось завтра. Оперативна інформація станом на 12.00 2 квітня щодо російського вторгнення. Триває 38-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російські загарбники продовжують ведення повномасштабної збройної агресії проти нашої держави. За наявною інформацією, ворог має наміри щодо оточення угрупувань об'єднаних сил і виходу на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. З метою сковування дій наших військ буде продовжувати утримання окремих рубежів на тимчасово зайнятих територіях Київської та Чернігівської областей, ймовірно, в районах безпосередньої близькості від державного кордону України. На Волинському напрямку ознак формування наступальних угрупувань з боку противника не спостерігається. У підрозділах Збройних сил Республіки Білорусь тривають посилені заходи оперативної та бойової підготовки. Ворог здійснює нарощування системи протиповітряної оборони у прикордонних районах з нашою державою. На Поліському напрямку противник продовжує переміщення окремих підрозділів на територію Республіки Білорусь. З метою уповільнення просування наших підрозділів окупанти здійснюють мінування покинутих позицій, шляхів висування, елементів транспортної інфраструктури та техніки, що не підлягає евакуації. На Сіверському напрямку ворог продовжує утримувати окремі підрозділи зі складу 41-ї загальновійськової армії для блокування міста Чернігова. За наявною інформацією, основна частина угрупування окупантів вже зосереджена для відходу на територію Російської Федерації. З Броварського напрямку на територію Курської області Російської Федерації було виведено частину підрозділів зі складу 2-ї загальновійськової армії. Інші підрозділи перебувають у готовності до висування у напрямку російського кордону. На Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків, намагається продовжити наступ на Ізюмському напрямку. На Донецькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на взятті під контроль населених пунктів Рубіжне, Северодонецьк, Попасна, Троїцьке, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка. Намагається встановити повний контроль над містом Маріуполь. На Південно-Бузькому напрямку ворог проводить штурмові дії з метою виходу на адміністративні кордони Херсонської області. У складі угрупування окупаційних сил до виконання бойових завдань на території нашої держави залучено до 75 батальйонно-тактичних груп. На відновленні боєздатності перебуває до 34 батальйонно-тактичних груп. Повністю знищено 16. Разом до перемоги! Віримо в Збройні Сили України! Слава Україні! Говорять, що Путін любить дати, знаки, символи. Впереді 9 мая, такий сакральний день.
для всей российской истории, там чуть ли не главный праздник страны. Какие задачи может поставить Путин для вот, подогнать под, вот по старой советской традиции, давайте подгоним под дату, такие-то результаты. Вот что может поставить задачу подогнать Путин под 9 мая? Здесь Путин такой, как Путин. Я хочу сказать, что не только 9 мая, но еще напомнить, что 22-й год – это год столетия образования Советского Союза. И поэтому мечта создать путинский союз и построить вот то, на что он много усилий прилагал. А ближайшая дата, я с вами соглашаюсь, и опять-таки, к сожалению, хочу сказать, что задачи не будут поставлены, они уже поставлены. Другое дело, и планы имеют место такие. Другое дело, были сорваны планы блицкриговские и соответствующих парадов, как мы знаем, буквально через трое-четверо суток по Крещатику с концертом Газмановой и всем остальным. Так, я очень надеюсь и верю в это, что будут сорваны и соответствующий парад видения Путина на 9 мая. К этому вся наша страна, народ и вооруженные силы в первую очередь прилагают титанические усилия, чтобы сорвать эти планы. И в видении Путина они однозначно будут сорваны. Другое дело, какой ценой и с какими усилиями. Но война – это просто на выживание для нашего государства, национально-освободительное, справедливое. Я это подчеркиваю, поэтому такой уровень мотивации наших военнослужащих вооруженных сил Украины. Здесь вообще, да, у меня будет еще один вопрос, Игорь Александрович. Я вот хочу уточнить по этой второй волне. То, о чем говорят эксперты много, да, что вот сейчас первая попытка Российской Федерации провести этот несостоявшийся блицкриг. Но все говорят о том, что обязательно будет вторая попытка. И вот эта вторая попытка, когда мы о ней говорим, мы подразумеваем вновь широкомасштабную попытку. То есть это вновь касается всех абсолютно регионов, и никакие из регионов не остаются в безопасности, да, относительной. Вот как это, как понимать вот этот второй, да, вторую заход? Да, я понимаю этот вопрос. Масштабность этих действий, более чем уверен, что сил на такой подход к подготовке и проведению операции, как было в первой, у россиян уже нет. Поэтому они вот отказываются на текущий момент, скажем, мы это видим, от операции, связанной с захватом нашей столицы, потому что это требует колоссальных сил и тех возможностей, которые сейчас у них отсутствуют. Поэтому надо выбирать главное направление по возможностям. А возможности и окончательно отвечать на эти вопросы можно тогда, когда они закончат формирование своих резервов. Как известно, это они делали, проводили скрытую мобилизацию. Кроме того, сейчас, с сегодняшнего дня, начался призыв, в которого должны призвать где-то по их законодательству, издали 134, по-моему, с половиной тысячи. И да, это срочная служба, которая, опять-таки, по законодательству и по пропаганде российской и заявлениям их руководителей, и политических, и военных, не должны участвовать в этой операции на территории другого государства. Но мы знаем лицемерие, цинизм, и поэтому используют все, что смогут, потому что они подбирают уже все силы. Мы знаем, что там есть и кадыровцы, и с арабского мира уже есть, то есть заявили не в таких количествах, как хотели, но все-таки. Поэтому окончательно, значит, можно определиться, на каких направлениях и сколько, когда они сформируют этот резерв. Но я думаю, из того, что сейчас видно и на ближайшую перспективу, так как они проводили со всех направлений нанесения ударов, и им это не удастся, силы уже не те. И против нашего сопротивления с каждым днем увеличивается, растет профессионализм, осуществляется помощь, в первую очередь, украинского народа, я это подчеркиваю. А кроме того, вспоминаем и хорошим словом наших союзников в данном случае. А вот здесь как раз о союзниках. Буквально последний вопрос. Я хотела бы
наверное, обратить внимание, что ситуация месяц назад для наших союзников всех, неважно, вот просто стран, которые наблюдали за этим процессом, или разведки которых сообщали о том, что возможно вторжение. То есть, в любом случае, ситуация, то, как эти страны видели Россию месяц назад, и то, как эти страны видят Россию сейчас, российскую армию конкретно, наверное, это видение немного изменилось. И, по идее, вот это изменение этого видения, оно должно было бы поменять и военные стратегии, в том числе этих государств. На ваш взгляд, это изменит как-то и отношения страны, возможно, поведенческие модели, военные доктрины этих стран? Вот то, что увидели в Украине. Виолетта, это как раз тот случай, когда можно порадоваться за ошибки наших союзников. То есть их специалисты, в том числе военные, в первую очередь военные, их разведка, как мы знаем, давала, там, например, что Киев возьмут в течение 72 часов, ну и так далее, по плану, так сказать, блицкрига. Все это провалилось, все это не реализовалось. Ну, как союзников, в общем-то, они должны как бы позитивно к этому относиться. Но в данном случае они удивлены этим обстоятельствам. То, что, во-первых, вооруженные силы Российской Федерации оказались не такими мощными, великими, как представляли, в первую очередь, российская пропаганда. И второе, удивили Украина как таковая и вооруженные силы Украины, силовые структуры в том, что из себя сейчас представляют наши вооруженные силы и каким образом они могут организовать оборону, защиту своего государства и свой народ. Поэтому здесь у нас продолжает иметь место оптимизм. Значит, союзники и их структуры соответствующие переоценивают эту ситуацию, потому что они четко представляют, что это их стратегический противник у большинства, и поэтому этот опыт изучают. Опыт изучают и наш, значит, по разным направлениям, в частности, каким образом теми средствами, которые у нас остаются, имеют место в таких условиях, наша противовоздушная оборона срывает планы их завоевания господства в воздухе с таким преимуществом троекратным и в количестве, и в более современном вооружении. Причем как в воздухе, так и на земле. Мы это знаем. Но хотел бы и в заключение напомнить о том, что поскольку противник ошибся в оценке вооруженных сил, мы никогда не должны остановиться на вот такой путь, порочный, неправильный, с военной точки зрения ошибочный. Оценивать надо его реально, а две трети потенциала еще сохранилось, и поэтому надо готовиться к очень тяжелым боям, которые должны привести к принципиальному решению вопроса. И в этом народ украинский будет поддерживать вооруженные силы. Прямо сейчас с нами на связи военный эксперт Олег Жданов. Олег, рад приветствовать вас в эфире. Здравствуйте. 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 Подводим итоги 37-го дня войны. Хотя правильно говорить, что у нас 8-й год войны. Безусловно, началась она с аннексии Крыма и наступлений на Донбассе. Но вот полномасштабно 24 февраля. 37 дней. Мы видим некое послабление на Киевском и Черниговском направлении. Мы видим, как освобождается зона Чернобыльская. Что еще? Чем еще мы можем, с одной стороны, обрадовать зрителя, а с другой стороны, давайте говорить о реальной картине военного театра действий? Ну, к позитиву я бы еще добавил Харьковское направление, и где мы тоже имеем небольшие успехи, и, наверное, Николаев-Херсон, Херсонское направление, где мы тоже имеем небольшие успехи и потихоньку освобождаем населенные пункты и нашу территорию. Но самым горячим у нас остается зона операции Объединенных сил и город Мариуполь. Город Мариуполь продолжает сражаться в полном окружении, уже, наверное, третья неделя заканчивается этих боев. Но, тем не менее, защитники города держатся, идут уличные бои, вот. Но мы продолжаем сковывать большие и, самое главное, самые боеспособные, самые элитные части российских войск, которые находятся на южном направлении. Ну и Донбасс, к сожалению, атаки наших позиций не прекращаются.
только на Луганском направлении за последние сутки было отбито более 7 атак противника. То есть противник постоянно атакует, постоянно пытается прощупать или продавить нашу оборону. Про перегруппировку войск. Вот насколько вероятно, что даже отойдя с Черниговского киевского направления, они могут большим военным кулаком объединиться на Донбассе? Или второй вариант развития событий, что отойдя назад, они могут опять-таки собраться силами, получить горюче-смазочные материалы, достаточно еще боеприпасов и вернуться опять на направление Киева и Чернигова? Какой из вариантов вы предполагаете более реальный? Ну, я бы не сказал, что да, передислокация идет полным ходом, особенно с северного и северо-восточного направления, но там даже не столько передислокация, сколько ротация. Они частично заводят свежие подразделения на замену тем, которые уходят небоеспособные. И небоеспособных, как выяснилось на сегодняшний день, за данными иностранных разведок, это не более 20% от того, что сосредоточено, допустим, на двух киевских направлениях. Поэтому там как бы бои продолжаются, и мы пытаемся наносить огневое поражение оставшемуся противнику. Те, которых вывели, они будут переформированы в кратчайшие сроки. Ну, фактически это будет примерно выглядеть так. Сборная солянка из частей, потерявших боеспособность, будут собирать в одну батальонно-тактическую группу, а вновь прибывший свежий резерв будет собирать в другую батальонно-тактическую группу. Это, кстати, для россиян очень важно, чтобы они не минимально пересекались, потому что те, кто был в бою, если расскажут тем, кто приехал, что творится в Украине и как сражается вооруженные силы Украины, то будет количество отказников будет резко возрастать. Вот. И да, действительно, они получат технику, не скажу, что новую и современную, но получат технику и будут переброшены на Донбасс. И на Донбассе они постараются, собрав вот этот ударный кулак новый, они постараются еще раз осуществить наступление на наши войска. При этом будут пытаться еще зайти к нам в тыл, вот через Изюм, в частности, для того, чтобы хотя бы частично попытаться окружить наши войска. Но есть и позитив здесь в том плане, что мы с вами уже вторую неделю ожидаем этого наступления. Это говорит о том, что ни скрытая мобилизация, ни мобилизация по системе БАРС, боевого активного резерва страны, она у них не имеет такого гигантского успеха. Они до сих пор не могут собрать эту группировку, иначе бы они уже начали это наступление. Причем наступление будет вместе с ракетными ударами и одновременно на всех направлениях. Но главные силы будут сосредоточены на Донбассе. Олег, вчерашнее сообщение Пентагона об ударах вот на четырех направлениях. Чернигов, Киев, Изюм и Донбасс. Как его правильно расшифровывать? Почему именно эти четыре направления указываются? И понимаем, что когда Пентагон сообщает, особенно это со знаком молнии, это информация, которую сейчас нужно как понять? То есть враг, допустим, будет отводить Чернигов, Киев, свои войска, но будет, тем не менее, несмотря на это, все равно использовать авиацию. Правильно? Нет, смотрите, кстати, вот по авиации, если вы обратили внимание, она уже работает только в местах боевого соприкосновения ВСУ и российских войск. Уже бомбовые удары по городам Украины не наносятся. Они уже понимают, что небо закрыто для авиации, только ракеты могут преодолевать частично, преодолевать нашу систему противовоздушной обороны. Понимать надо так, вот как, именно так, как я сказал, что наступление на Донбассе будет сопровождаться одновременными ударами по всем направлениям. И еще раз напомню, что всего лишь до 20% они выводят войск от числа тех, которые находятся на этих направлениях. То есть все направления, кроме Донбасса, будут имитировать наступательные действия, будут атаковать наши позиции, максимально атаковать. А на Донбассе будут сосредоточены основные усилия российских войск. А все силы будут переброшены, ну, главные силы будут переброшены именно на Донбасс. Вот так надо расшифровывать и трактовать сообщения американской разведки. А можем ли мы из этого делать вывод, что в итоге вот то, о чем сейчас многие аналитики говорят, что в итоге вот вся эта
операции и вся эта жестокая война сведется к тому, что по факту будут пытаться оккупировать в полной, в территориях областей Луганской, Донецкой, вот эти территории? Или об этом сейчас рано говорить? Нет, смотрите, это ошибочное мнение, и надо донести до каждого жителя и понимание, что ни о какой оккупации там Донецкой и Луганской области в административных границах речь не идет. Дело в том, что Владимир Путин с 2014 года не менял своей задачи. Главная задача – политическое поглощение Украины. Просто через захват отдельных территорий идет принуждение Украины к капитуляции. Вот что. И, кстати, задача, ну, если, не дай бог, на Донбассе Россия будет иметь какой-то успех, то они дальше будут его развивать в направлении Харькова или Киева. Mm-hmm. То есть они не остановятся на административных границах. Это утопия. В это верить, yes, ну, просто не имеет смысла. Поважала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишила не дала. І на шию мідні хрести одягла, і сльозу гірку пустила, світ його перехрестила, і на шию мідні хрести одягла. Вітаємо щиро, що вся Київська область звільнена від рашофашистів нині. Друзі, попри все, триває весна. Божа, ми неминуче переможемо. Сьогодні день Святої Світлани. Вітаю всіх, хто має це чудове ім'я. Я вас вітаю, Світлана Весна з Прикарпаття, наш почесний друг УПА. Є мій друг на Фейсбук, їй всього найкращого. Вам, нашим патріотам, на многе благе літа. Розгубилась душа, в очі є.
річці вода, в моїм серці розквітла вона. Я й не знала сама, що від щастя співає душа. Квіт, немов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна, і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна, і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна, і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна, і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Скорше, Боже, і нас! Благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони і Святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, дай ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. І не Отця і Сина Святого Духа. Слава, слава тобі, мій Боже, Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Боже, Дух Святий. Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір, за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, Сині Оки Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв найбог повертає, не зробив, а сонця неба храй. За тебе, Україн, і свої сили віддаю, щоб від людини і з країни наш дух і слава бою. Слава Україні, героям слава! Слава нації, смерть ворогам, особливо наші фашистам. Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою, ти пішов мій нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде мужчин захищати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, будеш ти нас захищати. Повертайся, солдате, повертайся, солдате, тебе дуже чекають рідні дітки та мати. Вертаються живими, міцними наші дорогі воїни, солдати, які зараз у бою, а також і сонячно воскресли наші герої, поможуть нам в священному бою проти сатани Москви та інших потвор тьми.